Жити біля одеської мускомедії престижно, та не для всіх. Ось такий старенький будинок під 10-м номером сховався у дворі на Пантелеймонівській. Катерина мешкає тут другий рік. Увесь цей час її життя псує протікаюча покрівля. А коли почала так? Там давно вже. Скільки років? Та я точно не скажу, я тут живу 2 роки. А ви пишете 2 роки останні. А коли ви приїхали 2 роки назад, було краще, гірше? Ні, то саме було. Те саме. Дійсно, постійна волога та брудні водоспади руйнують зовнішню стінку. Шпалери гниють як у коридорі, так і в самій квартирі. А у сусідів така ж сама ситуація? У бабулі знизу стіна мокра. Ось це? Да. Ліземо на горище, проблеми бачимо одразу. Старі дошки майже не тримають старий метал та шифер. Ось тут дошки вже нічого не лишилось, людям нічого не лишилось. Щоб підперти ось це діло, хоча б ось так. Дверей, які хоча б прикрили цей сором від вулиці, також немає. Бачимо, що тут метал вже зовсім згнив. Від покрівлі лишилися тільки згадки. Завдяки сонячним променям легко бачимо, що покрівля дірява майже всюди. Зверху картина не краща. Криша дірява геть уся. З одного боку ми бачимо шифер, якому прийшов кінець, з іншого боку – метал, якого вже майже нема. Конструкція даху похила в усіх розуміннях цього слова. Саме тому злощасний кут в її квартирі та коридорі, як то кажуть, не просихає. Неозброєним оком ми бачимо, що геть уся покрівля вимагає капітального ремонту. Але більш за всіх потерпає та стінка, яка знаходиться під кутом. Саме на неї скаржиться Катерина вже не перший рік. Ми побачили достатньо, їдемо до ЖЕКу. Тут панує 10-та дільниця Фонтанського. Начальника немає. Відповідь дає майстер. Там у людей вихід на покрівлю, він нічим не закритий, навіть дверці немає. Там метал, шифер, воно вже все старе. Ну, капітальний ремонт ми зрозуміємо, що в цьому році ні. Але одна стінка більш за все підтікає. Хотілося б дізнатися, як спромогтись на капітальний ремонт і що треба зробити, щоб там зараз течі. Давай, я, во-первых, давайте я посмотрю, есть ли заявка. По даному адресу получен буде матеріал, і робота буде виконана. Він показує папірець з переліком будматеріалів. Тільки шиферу у керівництва замовили 40 листів. Та було це аж в серпні, а зараз дощі. Там серйозна робота. О, 40 листів шиферу, да, тобто ви всю покрівлю будете перекривати? Да, там дуже серйозний, да. Я жду матеріалу, жду матеріалу. Це дали 15 серпня, а коли може бути? Не зрозуміло. Ну, це, чесно говоря, я... Це вже кейси питатись, коли да. Будуть матеріали? Ну, матеріали повинні бути. В цьому році планується вже зробити? Да, да. Майстер каже, все, що зміг, зробив. Тепер питання висить у кабінетах керівництва ЖКСу. Домовились зачекати тиждень. Час минув, їдемо до ЖЕКу. Майстра на місці не застали. Кажуть, на нараді. Поговорили з ним по телефону. А, роботи вже йдуть. Все добре, ми тоді пізніше подивимось. Ага. І весь матеріал вже дали вам, так? Все добре там? Все чудово. Дякуємо, доброго вам дня. Їдемо на Пантелеймонівську. На підході чуємо стукіт молотків. І справді робота кипить. Половину даху вже розібрали, а ось і нові листи шиферу. Покрівельники говорять, вже через тиждень цей дах буде не впізнати. Тож можуть, коли хочуть. Покрівельники сказали, тут роботи десь на тиждень. Пізніше ми приїдемо та перевіримо її якість. Час минув, мешканці подзвонили нам і сказали, що ремонт вже закінчили. Їдемо перевіряти. Одразу бачимо 2 нові труби. Ось вони, блищать. Це плюс. Ліземо на горище. Тут плюси і закінчилися. Ми бачимо, що ремонт покрівлі таки зробили, але дошок нових замало, як на мене. Подивіться на ось це. Тобто вони ось цю труху залишили. Вона ж гойдається. Тут бачимо те саме. Ось подивіться на цю дошку. Також є щілини. Давайте роздивимось наступний кут цього горища. Ось подивіться, щойно виконаний ремонт покрівлі. Що це таке? От взагалі, вони її навіть не закріпили ні до чого. Вони поставили одну нову дошку. Це все стара гниль.
таки висить. Давайте подивимося, що зверху. До речі, ось і дверцята стоять собі, нікого не чіпають. Після так званого ремонту щілини тут всюди. Через деякі я навіть можу подивитись широкоформатне кіно. Але, хлопці, ну серйозно, не поставити навіть дверцята на місце, ну це вже занадто якось. Наскрізні щілини тут усюди. Неозброєним оком їх видно як знизу, так і зверху. Жора? Жора, ти мене чуєш? Так. Добре. Як і було обіцяно, гнилий метал замінили новим шифером. Тільки от зроблено все якось наспіх та не дуже якісно. Дивіться, як вони замінили шифер. А, це... І ще один шматок, який не згодився, мабуть. Подивіться, весь кріпіж цього листа – це одне місце. І те зроблено через одне місце, бо спочатку вони не туди просверлили. Навколо димаря – щілини, на стиках – щілини. А ось металеві накладки подекуди взагалі поклали наче для краси. Минулого разу ми бачили, що покрівельники залишили на місцях старі дошки. Але вирішили не квапитися з висновками, бо у коридорі ЖЕКу помітили ось це. Та виявилось, що не для нас мати цю квітоньку ростила. Ну як зробили шифер, ви бачили самі. По дошках ми нарахували десь 4-5 штук, які поламали чи порізали на шматки. Давайте з'їздимо до ЖЕКу та спитаємось, скільки насправді було матеріалу виділено, а скільки було запитано. Цього разу коридор пустий, а от майстер на місці. Спочатку він хизується фотографіями і каже, що щілина там тільки одна. З'їздили, подивилися на мене такі покрівлю нову. Скажіть, а то ваші люди робили, чи то покрівельники окремо? Ні, окремо. Ваші. Я можу показати. А покажіть. Ні, ми фотографії? Так. Да. Ми також там не знімали, там щілини всюди, і вони дошки. Там єдинці щілі, там возле вінканалу, який треба заділити. Коли ж ми сказали, що тільки не облазили усе горище та покрівлю, майстер різко змінив тактику. Та завірив, це ще далеко не кінець роботи. З дошками все також якось незрозуміло. Так, а ще не закінчили. Вони ж тільки ще з дощі, вони ж там не працюють. Там должны еще закончить. А, вы вообще будете продавать? Должны поставить, да. Должны поставить там дверь на выход на чердак. Там же закрыто. Зрозуміло. Мы же дощ не делаем. За трубу да. Велике дякую. Да. Велике питание по дошкам. Два водостока. Сами сняли. По дошках у нас питание. Досок было 15 штук всего. Во-первых, мы стропную часть не меняли. Мы тоже себе поддерживаем. 15 дошок, 4-метрівок вы маете? Да. Там они десь 4 використовані більше. Я ж говорю, вони ще ж будуть делати, вони будуть делати ще двері на виход. Чим далі розмова, тим менше деревини. Ні, можна по бумагах подивитися, скільки їм дошок дали. Нас це дуже цікаво. Скільки дошок дали ЖКС? Я вже говорю, я дав 10 досок. 10 чи 15? 10 чи 15. Ну, 10 штук не було. В кінці діалогу взагалі дізнаємо, що під серйозними роботами малась на увазі тільки заміна шиферу. Ну, там дошки є, де вони гнилі, так і залишились гнилі. Дошка йде, дошки немає. Тобто вони на гниль. Як капітальний ремонт не є? Ну, що могли зробити? Почему? Ну, на гниль ось... Ну, наскільки я вважаю, що воно, що... От що зробили. Нові дошки лежали тут. Там куб чи півтора було дошок, а вони замінили... Ні, ну це ж доски я включив, не тільки на... Ну я зрозумів, вони замінили таких шматків 5, десь по метру, і по 2-3 метри вони закріпили одну балку. Більше там дошок нових нема. Там балка лопнута, як була тільки в отець. Там на гниль, там поперечні ці дошки йдуть, вони гнилі. Ну, гнилі. Я ж не согласен. Вони їх замінять, скажіть? Да. Ну, я не знаю, нас спросіть їх. Ну я їм дав 15, я же говорю, 10 чи 15 штук, я, чесно, не читав кількість досок. А це є ваші підлеглиці? Да, так, це мої. Ні, це мої. Ну ви зможете побачити? Своїми силами. Якась заплутана історія. Спочатку майстер казав, що там лише одна щілина і масштабний ремонт майже закінчився. Коли ми розписали детальні претензії, виявилося, що це лише половина роботи. Що вони ще це переробили? Звісно. І двері будуть зроблені. Добре. А коли це буде? Коли вони закінчують? Ну, коли погода була? Десь до кінця наступного тижня. Да, я думаю, да. Що ж, доведеться знову лізти на це горище через тиждень. Побачимо, що таке завершена серйозна робота жеківців. Тільки от питання є, скільки часу ця гниль зможе тримати новий шифер? І який коефіцієнт корисної дії має такий ремонт?